Арбітр показує на 11-метрову позначку. Порушення правил фіксує з боку Тора Регініусена. Ну, так динамічно, швидко все відбулося. Зараз на повторі, я думаю, ми розберемося, чи в ногу зіграв Регініусен. Ну, м'яч у будь-якому разі, як ми побачили на повторі, чітко тут не дістав. От, можливо, з цього ракурсу буде краще видно. М'яч не дістав. І якраз через коліно Сергія Назаренко Регініусена і перечепився. Пенальті призначає арбітр на 26-й хвилині цієї зустрічі. 11-метровий буде виконувати Євген Селезньов. Ну що, є шанс у Євгена Селезньова відзначитися забитими м'ячами у складі національної збірної команди України. Селезньов пробиває по центру і рахунок у матчі стає 1-0. Євген Селезньов ось так похлопав себе по серцю. Національного футболу, національної збірної команди України, синьо-жовту. І на 26-й хвилині відкриває рахунок у цій зустрічі з пенальті. Євген Селезньов виводить українців уперед. Ну, все йшло до того, ви самі помічали по ходу першого тайму, як українці так наполегливо, поступливо намагалися протертися. Причому, зверніть увагу, фактично не через навіси і простріли з флангів, хоча вони також були, а намагалися через центр, через Сергія Назаренка, Кравченка, Селезньова продертися у штрафний майданчик. І от...